Понад 180 хвилин в масці і в задушливій аудиторії. У таких умовах складатимуть зовнішнє незалежне тестування більш як 8 тисяч абітурієнтів на Кіровоградщині. Єгор Кузенний готувався до ЗНО з математики цілий рік. У своїх знаннях не сумнівається, натомість збентежений тим, чи фізично витримає випробування. Карантинних не боюся, але лише якщо в масці буде важко дихати, якщо в тебе аудиторії буде спекотно. Лише цього я хвилююся. Вчила формули, розв'язувала ЗНО минулих років. Хвилюємось, тому що, скоріш за все, буде дуже спекотно в масках. Проте я взяла воду, сподіваюся, що вона допоможе мені. Перед тим, як зайти у пункт складання ЗНО, усім дітям проводять температурний скринінг. Для 255 абітурієнтів це 19-та школа в Кропивницькому. На вході також пропонують скористатися антисептиком та узяти маску. Далі діти розходяться по аудиторіях. Інструктори контролюють, аби ті дотримувалися дистанції та не знімали маску. Я 2 роки готувався сам з репетиторами, багато завдань зробив. Я не знаю, як ми висидимо в масці, але подивимось. Так, звісно, спекотно. Ми вже скільки тут? Ми хвилин 30 тут. Під час складання ЗНО учаснику забороняється користуватися смартфонами і іншими гаджетами. Натомість цього року, окрім пляшки води та ручки, абітурієнтам правилами дозволено приносити з собою антисептики. Уповноважена Центру якості оцінювання освіти запевняє, заклад до карантинних вимог адаптований. Є технологічна перерва, під час якої перевіряється ще раз розсадка учнів, ставиться відмітка у сертифікаті про участь абітурієнта у зовнішньому оцінюванні. В цей час дитина може змінити маску, і можуть вони також просто вийти до санітарної кімнати, змінити маску, там можуть помити руки, маску викинути. Цього року у нас 2 медичних працівники, тому що, по-перше, потрібно виміряти всім дітям температуру при вході, а по-друге, якщо комусь буде погано, є маски для тих дітей, які приходять в пункт без маски. Тривале носіння маски шкідливе для здоров'я, констатує сімейний лікар Дмитро Корольков. У спеку цей засіб захисту перетворюється на розплідник мікробів. Температура повітря досить висока. Це створює передумови для того, щоб під маскою могли розмножуватись бактерії. Відповідно, діти, у яких є схильність до акне, тобто запальних захворювань шкіри, у них може виникнути ризик того, що ці захворювання загостряться. Це може привести до загострення або хронічних запальних процесів, або появи нових запальних процесів, якщо при цьому під маскою починають розмножуватись бактерії. Основна сесія зовнішнього незалежного тестування триватиме до 17 липня. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.